тут є предмети інтер'єру, і якби які можуть, ну, які запрошують насправді відвідувача відпочити, подумати, почитати, тому що деякі мистецькі твори вони якраз виглядають як побутові предмети, які насправді можна дослідити. Рожевий — це колір, який завжди міняє контекст. Він міняється. Ну, як і відтінки, які з'являються, і як ми їх можемо сприймати. І хочеться насправді, щоб суспільство мінялося разом із усіма цими процесами.